Міняються на передовій та йдуть голосувати. В районі проведення операції об'єднаних сил станом на 17-ту годину майже всі українські військовослужбовці проголосували. Своїм виборчим правом на дільницях скористалися військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань України, що залучені до проведення операції об'єднаних сил. Я прийшов на вибори проголосувати за майбутнє нашої країни, бо це є наш обов'язок. Ми будуємо нову країну, кожен зобов'язаний зробити свій вибір, внести частку себе, свого бажання для створення майбутнього, прийти проголосувати. Особовий склад, який бере участь в операції об'єднаних сил, відповідно до чинного законодавства, приймає участь. Своєчасно були подані заяви військовослужбовців, особисто подавали заяви, тому внесені всі військовослужбовців, списки виборців. Загалом у Донецькій та Луганській областях військові голосували на 211 виборчих дільницях, що у 18 виборчих округах. Для того, щоб усі військовослужбовці скористалися своїм конституційним правом участі у виборчому процесі, командуванням об'єднаних сил, а також командирами оперативно-тактичних угрупувань та військових частин було завчасно проведено організаційну роботу. Зокрема, опрацювали питання тимчасової зміни військовослужбовців на бойовому чергуванні, організували транспортування військовослужбовців в райони розміщення виборчих дільниць.